У Кременецькому районі голова обласної державної адміністрації Степан Барна провів робочу нараду з керівниками правоохоронних органів району, структурних підрозділів райдержадміністрації. Подробиці далі. Керівник краю окреслив проблеми району, які негайно треба вирішувати. Одна із таких стосується розвитку промисловості. Обсяг реалізованої промислової продукції в розрахунку на одну особу найнижчий саме в Кременецькому районі. Він на 60% він нижчий, ніж середньообласний показник і становить сьогодні 1270 гривень. У нас є Кременецький молокозавод. Ми маємо розуміти, що питання розвитку промисловості – це питання номер один для керівництва району. І ми говоримо про те, що ми маємо створити умови для залучення інвестицій, ми маємо створювати і здійснювати реалізацію заходів по напрямку, що стосується створення переробки. Нам хватить бути виробником сировини. Ми маємо вже займатися питанням розвитку промисловості. Від нас немає лише їхати там зерно. Ми маємо звідси в чистому вигляді продовивозити товар. У січні-травні цього року у порівнянні з показниками минулого року 27% промислових підприємств Кременецького району скоротили обсяги реалізованої продукції. За цей же період обсяг роздрібного товарообороту підприємств в районі нижчий від показника відповідного періоду минулого року на 14,8%. Складна ситуація у сільськогосподарських підприємствах району. Відсутні поголів'я сільськогосподарських тварин, відповідно, не виробляють м'яса та молока. За останні роки не реалізовано жодного інвестиційного проєкту у тваринництві. На 17,6% скоротили обсяги залучених іноземних інвестицій в порівнянні з початком 2014-го. Протягом січня-березня 2015 року в район було залучено на 73% менше капітальних інвестицій, ніж у порівнянні з відповідним періодом 2014 року. Найбільшими боржниками по сплаті податкового боргу є ЗАТ «Кременець», «Цукор» – 6 мільйонів гривень, 6 мільйонів 200, так? Кременець Агро 545 тисяч гривень. Великою проблемою в районі є безробіття. Показник на 6 осіб більший, ніж в області. А суб'єкти підприємницької діяльності, які могли б надати робочі місця, продовжують зніматися з реєстрації. Голові Кременецької райдержадміністрації Сергію Сімчуку керівник області Степан Барна долучив взяти на особистий контроль вирішення усіх проблем.